Всім привіт, друзі! Це Цензурнет. Я Марина Данилюк Ярмолаєва. І це традиційний наш підсумковий політичний проект із моєю колегою Тетяною Ніколаєнко, журналісткою з сайту Цензурнет. Говоримо про речі сумні і невеселі традиційні. Всім привіт. Але з гумором. Всім привіт. Таню, я пропоную почати із втікачів. Втікачів, які є не просто там якимись ухилянтами, а цілими такими маститими елітними депутатами провладної партії «Слуга народу». Справа в тому, що от свіжий персонаж у нас невідомо яким способом виїхав за кордон, і трапилося це якраз в той момент, коли якраз розглядають його справу. Я нагадаю, що був такий депутат Андрій Одарченко. Це, так, депутат «Слуги народу», він мажоритарник, його обрали в якості народного депутата влітку 2019 року в місті Харкові. Він представляв 170-й округ, це Салтівський район міста Харків. І зафіксовано, знаєте, історичний факт, що це перший в Україні чиновник, який намагався дати хабар у вигляді біткоїна. Але не тільки цим славиться цей депутат. Справа в тому, що він мав таку дуже цікаву телефонну розмову із Мустафою Наємом, коли ще той працював у державному агентстві із відновлення. І там розповідав про те, що Харкову хана, що треба домовлятися з росіянами, і навряд чи з таким натиском збережеться Харків. Все. Вот это вот все. Тобто еталонний депутат, скажи, будь ласка, Таню, чи є якісь відомості, як він втік, де він може знаходитися? Я думаю, що це був такий, знаєш, я маю вжити слово сюрприз, да? Але цих випадків було так багато, що це вже не тягне ні на яке слово сюрприз. Я так розумію, що просто на якомусь етапі він перестав відповідати на дзвінки, вони чи то детективи, чи там прокурор, да? Хто там, як вони моніторять. Тобто зрозуміло, що немає зв'язку, там конекту з телефоном, і почали бити на сполох. Ну і тут зрозуміло, що, скоріше за все, що клієнт вже за межами України. Зараз, наскільки я розумію, НАБУ звертається по міжнародну допомогу до колег, щоб знайти і з'ясувати, де він перебуває. Історія максимально подібна до тієї, яка сталася минулого року з депутатом Київради Владиславом Трубіциним, який був так само затриманий за хабарництво, здирництво. Та людина там хотіла отримати гроші за певні місця торгівлі. Плюс розмов його публічників виходило так, що Трубіцин ходить чи не раз на тиждень на Банкову звітуватися про ці всі свої справи не кому-небудь, а самому Олегу Татарову. І людина там спочатку отримала арешт, а потім, як от у всіх цих фігурантів, вони там, значить, такий арешт на домашній арешт, потім все це на зобов'язання, і раптом людина щезе. Ну, з Трубіциним взагалі була максимально анекдотична історія. Він зник завдяки листу від, не приведи господи, самого ГУР за підписом Кирила Буданова. Офіційної версії до Буданова звернулись бійці ССО, що Трубіцин, ах, який волонтер. Тільки він може їм завезти автомобілі, і Трубіцин поїхав за автомобілями разом, не знаю, як це назвати, ну, скажімо так, своїм другом. Так, да, там писали про друга, ну, можете почитати теж про цього таємничого друга. Але, дивись, рік пройшов і невідомо, куди. Ні, чому відомо, він живе в Хайфі. Угу. З цілком вже ізраїльськими, як розумію, документами і зовсім іншим ім'ям. Тобто, вже людинка... Тобто, ті, хто хотіли його знайти, його знайшли. А чи хочуть його знайти наші правоохоронні органи, чи існує на зараз можливість, щоб його видали нам в Ізраїлі, я не знаю. Ну, але ми можемо точно казати, що за рік справа Трубіцина нікуди не зрушила. Але якщо в нього є громадянство, він же змінив, ти кажеш, документи, тому, можливо, він вже там на правах місцевого і вже займається... Ніхто цього чесного і порядного громадянина Ізраїлю нам вже не віддасть. І таких історій, це ж, ну, це я там, ну, як
навела приклад з тієї, яка, мені здається, максимально близька по своїй канві. Вся анекдотична ситуація в тому, що тільки десь 3 тижні назад ми мали грандіозний скандал з депутатом Дмитруком, коли «Українська правда» написала, що, в принципі, депутат, якому мали вручити ось підозри, вже благополучно перетнув кордон України, знаходився в Молдові, а потім вже його побачили в Лондоні. А Володимир Олександрович провів нараду, сказав усім ай-яй-яй, ататай, треба вживати заходів. Треба сказати, що ДБР навіть вжило заходів, когось-то там, значить, знайшло людей, які ці здійснили. Ну, правда, з 3 учасників схеми, один з яких, я так розумію, молдаванин, 2 теж встигли перетнути кордон України. Ну, ми тепер знаємо, хто це, ну, і так будемо жити з цими знаннями. Мені дуже сподобався вчора коментар у мене під постом нашої колеги Олесі Іванової, бігунцевська, що... Ну, це ж все її клієнти. Ні, ну я іноді теж про цих прекрасних людей пишу, ну чого-то зразу. Ну, в неї був прекрасний коментар, що здається, що найвища міра покарання в Україні – це втеча за кордон. Він сказав, що так, дуже ліністично, практично, знаєш, там от як в Древній Греції виганяли з поліса, і це було покаранням, ну от у нас щось таке. Ну, а тепер давай чесно скажемо, ніхто сильно в обличчя не знає того депутата Дмитрука. Ну, Дмитрука, можливо, трошки більше знають, а от депутата Одарченка навряд чи сильно багато знає, тому що коли мені треба було зробити картинку для того, щоб розказати його історію, то одна з небагатьох фотографій, яку я знайшла у відкритому доступі, це було його селфі із президентом Зеленським. Ну, правда, у них, оскільки вони депутати, то у них або це фото з залу, або там селфі з президентом. Вони дійсно постаралися всі зробити. І в Трубіцині є селфі з Зеленським, і в інших фігурантів є фото з Зеленським. Ну, в Трубіцині тепер буде фото хіба з Нетаньяху, бо він уже пришвартувався в іншому порту. Але історія про те, що занадто багато таких випадків, і вони вже не викликають враження про випадковості. Тому що там у нас керівник Нацбанку зник там за кілька днів до вручення підозри. А керівник фонду держмайна Сенниченко зник після обшуків в нього в квартирі. Людина прекрасно собі живе десь там в Іспанії. Але це не найгірше, наприклад, в історії Сенниченка, те, що там десь там розглядається ця справа, те, там, да, про пограбування там України через схеми на Одеському припортовому і об'єднаній гірничій хімічній компанії. Але це не найгірше. А найгірше, що фігуранти цієї ж справи благополучно живуть в Чехії і провернули після цього ще одну аферу, яку ми тепер знаємо як історію Львівського Арсеналу, коли Україна заплатила якісь дурнуваті гроші за 100 тисяч мін і не отримала. І там ті самі фігуранти, що і в справі Сенниченка. Ця історія триває, чи поки вона десь в шухляді була? Яка історія? Львівського Арсеналу? Угу. Да класно вона триває, немає, по-моєму, вже жодного, хто сидить під арештом, напевно, збітні вже вийшов. А, тобто все чудово. В принципі, тепер могло би логічно, що ще мають втекти збітні в Ліїв, і кого там ще встигли схопити за край капюшона. Сама справа не розслідується. Також... Її ж перекидають від НАБУ до Нацполіції і так далі. Ніхто не може визначитися, кому взагалі підслідне те, що там завищили ціни на снаряди. Отже, 100% ми ще побачимо, коли Ліїв десь там скаже, ой, ну так вийшло. Що виїхав за... Поволонтерить. Займається розмінуванням, тобто, якби, у людини взагалі-то широкі перспективи. Але, в принципі, нічого не заважає. Ти скажи мені, чому ж президент не зробив висновків? Це ж б'є по ньому, це ж буде бити по його рейтингах, по його сприйнятті в суспільстві, коли його депутати, його чиновники тікають і, як ти сама сказала, це найбільша міра покарання зараз. Для чого було робити оцей такий захід з бубнами, з танцями і ти знаєш, на високому рівні? Іноді мені здається, що в нас почалися якісь такі незворотні процеси, які найбільш так полайтлі виражаються в іноді зневажливих розмовах народних депутатів. Коли вони не те, що там в чомусь навіть звинувачують Банкову, а вони так
З'їм банан, подумаю, ну, проголосую, що мені там це. Тобто, знаєш, є таке якесь байдуже ставлення, коли, здається, не сильно вже хтось там чогось боїться і розуміє, що кожен сам за себе, і що завжди є спосіб вирішити питання. Тобто немає того командного духу, про який нам розповідали в Трускавці. Це щось таке, що стало розкладатися нижче-вище, і здається, що це в деяких випадках не сильно вже звертають увагу на вертикаль влади. Ну, в принципі, для того, щоб втекти, треба знайти якогось... Кришу. Та для чого кришу? Нормального хлопця, який тебе виведе. Який знає дорогу. Ну, зрештою, господи. Ну, ніхто ж не хотів випускати Боголюбова. Давай чесно. Людині пропонували різні варіанти відкупитися і розраховували на гроші. Але, ну, давай але чесно. Боголюбов проявив креативність і фантазію і виїхав з паспортом іншої людини. Ну, власне кажучи, Одарченко, я думаю, що просто почитав новини про Боголюбова, подумав, то я що ж, не такий красивий і умний, теж може так. Не здивуюсь, що якщо потім виявилося, що він теж взяв якийсь чужий паспорт, що у нас так, мало людей з прізвищем Одарченко. Дивися, оскільки в нього вилучені його паспорти, він 100% виїхав з чужими документами. Так що лайфхак Боголюбова пішов у народні маси. Я думаю, що цей лайфхак... Ноу-хау. Це прекрасне ноу-хау. Воно було і до Боголюбова. Але просто з Боголюбовим воно стало популярним. Тепер ми будемо просто на це завжди посилатися, як на кейс Боголюбова, хоча я думаю, що таких Боголюбов було до того. Ну, просто Боголюбов це така була яскрава людина. Слухай, ну дивись, у нас же там є величезна кількість людей, які залишають Україну, там перетинають кордон, платять свої там 3, 5, 15 тисяч доларів за те, щоб опинитись не на фронті, а десь в сусідній державі. Очевидно, що в людей, про яких ми з тобою говоримо, є точно не 3, не 5 і не 15, а от у людини навіть там криптою нормально грошей. Відповідно, дуже просто, мені здається, знайти якихось хлопчиків, які або дядечок розуміють, як обійти систему, які закриють очі на зміні там і скажуть, боже, не знаю, як проповз. Ну, не знаю, як проповз. Отут лампочка згоріла, от там камера вимкнулась, не знаю, як. Давай від теми втікачів проговоримо інше дуже цікаве явище. Ти сама сказала, що от є відчуття, що такого застою, да, що ніхто нікого не боїться. І от... мене зацікавив матеріал нашого колеги Михайла Ткача для «Української правди», де він описує, що зараз в Києві, поблизу урядового кварталу, в рази збільшилася кількість відвідувачів із спеціальними номерними знаками. Що таке спеціальний номерний знак? Це дозволяє тобі їздити, порушувати, щоб тебе не оглядали, щоб ніхто не дивився, що ти там перевозиш, з якими пасажирами ти їдеш і безпосередньо в салоні автомобіля і, можливо, не в салоні. А чому так? Дивися, коли це явище було популярне? За часів пізнього Януковича? Ну, власне кажучи, я думаю, що так. Оці всі сигналки, мигалки, вони максимальної популярності не було, звісно, що за Януковича. І вже після приходу там помаранчевої Революції Гідності, коли там прийшов до влади Порошенко, власне кажучи, це прям стало якимсь таким мейнстрімом, що від цього там масово відмовлялися і показували як якусь таку зміну системи, що ми більше так не робимо. І тут навіть питання не в сигналках. Я в останнє своє перебування в Парижі прям трохи, якщо чесно, втомилася від цих сигналах, тому що там, в принципі, так навіть арабські шейхи їздять своїми коханками, там якось
парижанам з цим все ок, але тут питання, ну, але парижани прекрасно розуміють, хто їздить, да? Там їздить карети швидкої допомоги, спеціальні служби, ну, і от, от такі, скажімо так, віп-відпочивальники. В нас питання в іншому, в тому, що... ну, знаєш, від відпочивальника хоч зиску більше, да? Він тебе... Так, для бюджету, в принципі, дозрію, що щось там таки залишає. Він прийде в твій затишний ресторанчик, прийде в твій бутік і зробить тобі виручку гарно. В нашій історії це люди, які, вочевидь, в якийсь незрозумілий для суспільства спосіб отримують, ну, скажімо, називаємо це словом блага, да, які не корелюються з їхніми якоюсь діяльністю. Знов-таки, чому водія депутата Копитіна, про якого ніхто нічого не знає, да, там є посвідчення працівника ГУР, що він числиться в якомусь підрозділі, але при цьому він залишається водієм народного депутата. Та й Копитін теж, хто він там, капітан? Ну, да, серйозного рівня. Ну, він капітан, у нього багато фоточок з Будановим, ну, не знаю, тобто, якщо тільки за це давати, якби, номери прикриття, ну ок. Але вочевидь, що з точки зору суспільства це не ок, це викликає дуже багато запитань. А коли вони ще навалюються в кучу там, з історіями, цей втік, а цей, значить, у нас тут з сигналками катається, то ну, так виглядає, що відбувається повна деградація якась. Да, там, і, прямуючи і декларуючи, що ми йдемо в ЄС, ми залишаємося в парадигмі найгірших часів Януковича, та, коли там своїм все, іншим закон. Ще дуже там цікавого персонажа, крім цих Копитіних з водіями і з спецперепустками ГУР, побачив Михайло Ткач. Справа в тому, що в Києві все частіше почав з'являтися такий собі Писаренко, це юрист із групи Портнова. І от очевидно, що поява цієї людини за останні кілька місяців, вона не випадкова. Розуміючи, якими масивами інформації володіє ця людина, які в неї юридичні скіли, практики, і до чого вони були дотичні з Портновим, про що це може свідчити? Ну, я думаю, що так, він з'являється в рядовому кварталі не кав випить, і, скоріше за все, він проводить зустрічі. А геть інше питання, з ким ще він проводить зустрічі, і в яких комунікаціях подібні люди беруть участь. Тому що, ну, в Портнова досить специфічний бекграунд, да, всі ми його розуміємо. Специфічні політичні погляди і геополітичний вектор. Так, тому, звісно, що можна фантазувати все, що завгодно, там, включаючи якісь переговори з нашими навіть ворогами, да, там, подібні люди можуть бути навіть включені в такі процеси. Ну, і тоді навіть можна побачити певну логіку, коли їм надають подібні номери прикриття. Тому що було б значно гірше, якби номери прикриття надавали тільки за те, що ти приходиш до когось там з топ-чиновників випити каву. От. Так він сказав в інтерв'ю Ткачу, що дуже страшно за своє життя, тому користувався номерами. Ні, ну ми пам'ятаємо ще з процесу над Павлом Кириленком, що всім, звичайно, страшно, коли біля них там падають уламки, але найстрашніше всім за голову АМКУ, тому його процес треба слухати закритим, а то ай-яй. А то багато чого випливе, що ж там начудив колишній, чи може ще діючий фаворит президента, за якого він персонально вписувався і розповідав, що... Ну, це просто унікальна вже, ну, історія, суїці, да, коли людина... Ну, хай і не в СІЗО, але з підозрою продовжує залишатися керівником. І причому, що, знаєш, якщо там ще, ну, взяти там найближчі, да, там що сталося, якщо в історії Сольського ще треба буде довести, що там дійсно були зловживання, НАБУ треба буде постаратися, то в історії Кириленка все дуже, дуже наочно виглядає. При тому, ну, чесно, я навіть від депутатів «Слуг народу» чула дуже багато схвальних відгуків про Сольського, але його звільняють. А от оскільки людина якось вибиралась за іншими принципами, ніж професійність, то він залишається
керівником АМКУ. Хоча я взагалі не бачу там ніякої роботи. І мені здається, що взагалі АМКУ як антимонопольний комітет загнувся давним-давно. Мертвий орган. Да, ну, власне кажучи, з тих пір, як там побувала Піщенська, в принципі, там можна було повісити амбарний завод. Ну так, мабуть, це той справа в тому, що про цей орган загалом українці мало знають, що воно таке, з чим воно їдять, і яка користь. Якщо ви не ведете дуже-дуже великий бізнес, то воно вам не треба. І не скупаєте в великих обсягах якісь там обленерго. Ну, якщо ви там не Рінат Леонідович, то, мабуть, не треба цікавитися. Але тим не менше. Дивись. От... Ти сама сказала, що можуть тривати якісь переговори. От Зеленський каже, ми там готуємо якийсь там новий мирний план, який він повезе вже офіційно з теменно відомої Камалі Харріс, його представить і Дональду Трампу, і, очевидно, діючому президенту Джо Байдену його покажуть. Чого очікувати від цього плану? І як ти думаєш, чому Банкова так гостро реагує на публікації в Більді, де, до речі, автор Юліан Льопка, який тривалий час займається українськими питаннями, припускає, що Зеленський там може запропонувати заморозку бойових дій. Не знаю, чому так Банкова гостро реагує. Тому що реагує гостро в контексті мінських домовленостей, тому що Банкова завжди критикувала мінські домовленості. Виходячи з тієї ситуації, яка є, ми не можемо говорити про якесь кінцеве завершення цього воєнного конфлікту, цієї війни. І, на жаль, я думаю, що ми в ній не на роки, а на десятиліття. Відповідно, ми опиняємося в ситуації, де єдиним варіантом є дійсно заморозка конфлікту на певних точках. Причому, що це аж ніяк не означає, що це буде припинення вогню. Ми прекрасно пам'ятаємо, що попри всі хлібні, пасхальні, чи Бог зна ще які там перемир'я, які оголошувалися в часи президентства Порошенка, жодне з них, власне кажучи, вогонь не припинявся. Да? Припиняли, скоріше, якісь активні наступальні дії. Ну, те і все. Тобто, давай чесно скажемо, візьмемо на себе таку сміливість, що навіть якщо там формально скажуть, ми там припиняємо якісь бойові дії, там, наприклад, на території прикордоння російського, це не означає, що в Росії не виникне спокуса періодично обстрілювати місто Харків, місто Суми і жахнути по Новгород-Сіверській громаді. Абсолютно. Просто тому, що вони можуть і хочуть. І абсолютно можуть дістати певними озброєннями. Ну, власне кажучи, в цьому конфлікті треба виходити виключно з того, що це виключно перерва, за яку кожна з сторін намагається наростити сили. Причому Росії це значно... Перезібратися. Да, Росії це значно простіше, але в них теж є, оскільки в них такий гарматно-м'ясний підхід до власних військових, то для них теж є проблеми з мобілізацією. На жаль, у них значно більше населення, але теж є якісь там їхні проблеми. Хай би в них було їх значно більше, але вони в них теж є. Значить, їм теж хочеться щось там зібратися, на щось подивитися і подумати, як розвивати цю війну далі. Та? Чи йдуть вони на Польщу, чи йдуть вони на Прибалтику. От добре, що ти зачепила, що Банкова дуже часто порівнює, що Мінська не буде, Мінська 3 не буде, ми не будемо щось підписувати, як Мінські. Це говорили всі якісь там їхні третьосортні радники, комунікаційники, це говорив сам Зеленський і Єрмак. От наскільки доцільно зараз порівнювати нинішню ситуацію із Мінськом 2015 року? Слухай, це ж абсолютно інший контекст був історичний, і давай чесно скажемо, були окуповані абсолютно інші території. Воно стосувалося Донбасу, а зараз, якщо ми так чесно поглянемо, так Донбаса в старому вигляді вже й немає. Так, це взагалі просто вже випалена земля на сьогодні. А про там якісь, я би не сказала, що це кардинально різні історії. Тобто
навіть якщо танцювати там від російського наративу, то ну, він абсолютно брідовий. І що там говорити, що Запоріжжя Україні рідніше, ніж Луганщина? Ну ні, ми так не можемо говорити. Зараз спускатися до брєдових дописів Латині, ну і щось там їх коментувати теж не так. Вона себе дуже добре проявила. Ну, ще тоді, я коли думаю, розказала, що Київ руський город. Зате, от всі вже зрозуміли все про за ці роки, три, да, все про російських демократів, де вони закінчуються, і в принципі весь їхній потенціал до будівництва або чого демократичного. От тому я, чесно кажучи, не казала би, що це якісь різні контексти. Ми перебуваємо в однаковій ситуації війни. Війни, де можливо Порошенко набагато раніше спробував залучати переговорників, да, типу Медведчука, якось балансувати. Розуміючи нерівність сил, тому що Порошенко заходив в війну в значно гіршій ситуації. Ну так, там, ну давайте чесно скажемо, бойових бригад у нас було аж, тобто, аж кілька все штук. Все, що ми створювали, ще ми прийшли до 22-го року, це вже створювалося після Революції Гідності, коли ми усвідомили, що у нас немає нічого, включаючи армії. Тому вже як є. Але просто тут ми сідатимемо за стіл переговорів з значно піднятішими ставками. От і все. І от продовжуючи твою тезу, все одно, скажімо так, дивися, на словах вони кажуть, що ми не будемо підписувати Мінськ-3, а як ти обґрунтовуєш свою думку, воно все одно буде дуже схоже на Мінськ-3. На так, а у нас немає, я не уявляю як. Тобто, якогось кінцевого результату в цьому взагалі не може бути. Тому що Зеленський не підпише відмову від території, тому що йому політичний кінець, а депутати не ратифікують, тому що, от, власне кажучи, вони прекрасно розуміють, що їм і так недобре після перебування в цій фракції, а так це взагалі просто добровільне лягання в домовину. Тому, власне, тільки оце сідання за стіл переговорів і жування цієї жуйки про якісь там перемир'я в нас і є як єдиний можливий варіант. Незалежно від того, що там озвучують радники чи не озвучують. Так, да, вони вживають якісь там, залучають дуже сильно представників там східних країн. Ой, різноманітні там туречі. Так, да, ну, там, але від того, хто залучений, да, тобто, ну, це просто в першій історії комунікатором був, да, і майданчиком був Лукашенко, ну, а тут ми будемо в якомусь Катарі зустрічати, що ти все. Або в Туреччині. Піднімати їхню аеропортову індустрію, як колись ми Мінськ підняли, не та, своїми польотами. Я не думаю, що там прямо, ну, все-таки Мінськ піднімався там, якщо це просто через от ті відміни прямих рейсів до між Україною і Москвою. Це все-таки була, ну, масовий маршрут, а від того, що хтось там літав на ці переговори, я думаю, що не сильно економіка, ну, то з такою логікою ми піднімаємо зараз дуже сильно галузі Польщі, да? Тому що там значно більше наших літаків. Так, піднімаємо. Да, там якраз аеропорти, особливо там, через які возять зброю. Це. Дивись, нарешті Катерина Матернова, посол, да, Європейського Союзу в Україні, озвучила дату, яка більш-менш, ну, скажімо так, є реалістичною, коли Україна може вступити до Європейського Союзу. Це 2030 рік і не раніше, вона сказала. Ну, власне кажучи, цю дату і так можна було і по спілкуванню з Шарлем Мішелем простежувати. І, в принципі, десь якісь неофіційних комунікаціях вона була. Що йдеться про 30-35 роки. Тобто, дивись, очевидно, що за каденції Зеленського ми не потрапимо до Європейського Союзу. Ну, знаєш, друга моя, це зважаючи, скільки буде тривати оце перемир'я, скільки буде тривати воєнний стан, і, ну, хто його знає? Може, ще 6 років буде в нас перший строк Володимира Зеленського. Я, правда, не знаю, де ми в такій ситуації опинимося, але...
Але ну, це ж не означає, що якщо там буде тимчасове перемир'я, ми не підемо на вибори. Ти ж сама кажеш, що депутати фракції «Слуг народу» втомлені. І їм би хотілося десь піти вже на політичний відпочинок. Тому що для багатьох з них це вже не виглядає чимось логічним. І привабливим, як раніше, як в 2019 році. Тому є нюанси. Але, дивись, я побачила купу ображених людей, і найбільш ображеним можна назвати Володимира Зеленського, тому що у вересні в нього була зустріч із Радославом Сікорським, міністром МЗС Польщі, і, як пишуть польські видання, наш президент умудрився трошки наїхати на керівника МЗС сусідньої держави і сказати, що Польща недостатньо допомагає Україні, щоб нас там приєднали до Європейського Союзу. Чи варто було вести таку комунікацію, враховуючи, настільки ми залежні від інфраструктури Польщі, від перетікання населення, і знаєш, коли міністр виходить і розповідає про те, що щось тут українчиків сильно багато у нас в Варшаві, є нюанси. Якраз після цього зустрічі. І до того, по-моєму, поляки говорили про можливість повернення українців призовного віку, які не мають якихось відповідних документів назад в країну. Я не знаю, наскільки це масові. Я просто знаю, що є історії українців, які там живуть досить специфічним життям, да, там бояні це. Тому я думаю, що в принципі от таких людей Польща би з радістю повернула. Чи повинен був президент так реагувати? Я думаю, що ми всі дуже довго є заручниками цієї історії про Волинь, да, і все, що там сталося. І я намагаюся згадати, скільки з часів Кучми, да, ця історія, мені здається, триває. Можна сказати і так. Да. Періодично вона просто... Воно то затухає, то розпалюється. Коли там треба, я думаю, що вона підігрівається не без участі певних російських грошей, в тому числі, хоча поляки достатньо заряжені і самі по собі цією історією, щоб дотовмачувати її. Я, чесно кажучи, не є професіоналом в цій темі, а слухала просто на радіо НВ одного з експертів, який коментував цю історію, і він сказав, що, в принципі, я з цим погодилась. Треба би було створити якусь робочу групу. Всі ми знаємо, що робочі групи – це… З істориків, да? З експертів. З істориків, експертів. Да? А, можливо, воно нічим не закінчиться. Воно закінчиться, можливо, черговим конфліктом. Але ми би продемонстрували волю до чогось, якісь інтенції. Ми би зібрали цих істориків, експертів, хай би вони там, скажімо, рік домовлялися, що ми як будемо робити. У нас був би вже час. А потім би вони вирішували ще там якийсь час, як ставитись до того чи до іншого. І в яких моментах кожен з країн може визнати свою вину. А як це зробити так, щоб це було обопільно в плюс, а не в мінус в стосунках країн, які мають, очевидно, значно потужнішого ворога, ніж є один щодо одного. І така історія, вона була б набагато продуктивнішою, ніж їздити вже, скільки, ця історія триває з виступу Кулеби на якомусь форумі, не пам'ятаю просто місто. От вона накручується. Ну, це буде так само, як в історії з польськими фермерами, да? Допоки, в історії з абсолютно незрозумілою поведінкою польського міністерства АПК, напевно, найкращим було те, що тут на одну з нарад потрапили журналісти, і вони просто зазняли відео, як поводив себе польський чиновник, який, чесно кажучи, я не знаю, під дією яких токсичних речовин знаходився. Але цю поведінку точно не можна було знайти і назвати адекватною. І отакі штуки, вони змінюють ставлення до тих чи інших подій в обох частин суспільства. Але це треба полякам показати, як поводиться їхній чиновник. Я думаю, що поляки не зможуть виправдати. Тобто одна справа, коли там ти можеш виправдати фермера, який ображається за те, що там в нього там
щось повиростало, а через українців він має це продати дешевше. А інша справа, коли ти бачиш чиновника, який веде себе абсолютно неадекватно. Ти розумієш, що це просто якась політична гра, в рамках якої там, замість того, щоб шукати якийсь компроміс, який буде вигідний фермерам обох країн, просто хтось опирається лобом в рамках своїх комерційних інтересів. Так, ми будемо довго це узгоджувати. І ця дата в 30-й рік, вона називається неспроста, тому що ми, у нас, наприклад, 40% нормативки, вона ж стосується АПК, узгодження з ЄС. Ну, от, власне кажучи, все, що відбувається з Польщею з точки зору зерна, це якраз і показує, як воно буде унормовуватися. Це, по суті, ми вже відтестовуємо, як ми будемо формувати ту нормативку. Та? З нашим найближчим сусідом, який є там на аграрному ринку вже давно, і такі досить суттєві. Нас таких великих і потужних там точно не чекають. Там вже все було поділено до нас. От тут приходимо, ринок демпінгуємо. Всі хотіли заробляти. Але, дивись, є свіжа заява ще Сікорського. Справа в тому, що він приїхав на цей форум ЄС в Києві, запросили його, і він там поділився своїми думками, як можна вирішити питання Криму. Да? Ну, давай чесно скажемо, на 11-му році війни вже недостатньо оцих заяв «Крим – це Україна», що типу, давайте їсти чебуреки і підтримувати Крим, і якихось там таких дуже нудних бігбордів, які там з'являються в травні напередодні чергових роковин трагедії кримсько-татарського народу, щоб нагадати, що там ще є той Крим десь в нашій парадигмі. І от що запропонував Сікорський, що він чесно сказав, що Крим, він дуже важливий для Росії, це для Росії трофей, він важливий для Путіна. І от яку пропозицію він озвучив, що Крим можна було передати під мандат ООН із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли б відкласти це на 20 років. Отак. Він сказав, що це, я думаю, що це оці пропрацювання різних версій мирних планів, які там залучений Шольц, можливо, інші політики. Да? Я думаю, що вони всі пробують тестувати якісь способи реальності, тому що, напевно, що якщо вимірювати чимось людським життям, да? Не дуже молодої людини, яка мріє повернутися в рідний Крим, і жити на своїй землі, і бути там похований, то історія про 20 років, напевно, дуже печальна. Якщо ми говоримо про історію стосунків держав, можливо, воно і має певну рацію, та, зважаючи на те, щоб в когось ще є сподівання, що з Путіним можна вести переговори, і щось можна змінити, і до чогось там прийти до якогось консенсусу. Те, що ця мавпочка може просто дістати з іншого боку нову кувалду і стукнути якогось нового переговорника, вочевидь, це ти не береться до уваги. Ти, як журналіст, бачили якісь притомні пропозиції від української сторони, від нинішнього українського уряду стосовно повернення Криму? От там було дві гучних позиції, да, які я чула про Крим. Це перше, те, що ми там формуємо кадровий резерв, тобто ми вже чинуш там набираємо, які там після деокупації Криму, але невідомо, чиїми руками будуть заходити і брати власть в свої руки. І друга була пропозиція, давайте посіємо там медичний канабіс. І коли ти слухаєш позицію Сікорського, я не є його фанатом, одразу скажу. Він керівник МЗС не України і Польщі, але треба віддати належне, він професійний політик. Він людина, яка у минулому була професійним журналістом, причому дуже цікавим. І от він сказав дуже важливу річ, про яку не говорять, чи слабо говорять, що взагалі треба почати перевірку, хто є там законним мешканцем на території Криму. Це ж абсолютно не секрет, що, наприклад, у нас навіть немає якихось там списків, хто взагалі має легальне право там проживати.
Я навіть не впевнена, що ми там якось оцифровували всі ці масиви інформації, паспортні, свідоцтво про народження. Хто там взагалі станом на 20 лютого 2014 року мав право проживати у Криму, а хто після того понаїхав. Далі нам треба буде вирішити, очевидно, питання з тими, кого я називаю змішані сім'ї. Да? Це ж, я пам'ятаю, мені на початку повномасштабного вторгнення написав один українчик, який сказав, ну я ж поїхав в Крим, зустрів там місцеву жіночку, яка переселилась уже після окупації. Вони зробили там двоє дітей, зареєстрували їх чисто за цим законодавством російським, яке зараз в Криму. І він питав поради, як же ж вивезти їх в Європу і скористатися правами для українських біженців. Тобто, як ставитися до таких людей? У нас немає відповіді. Немає. От. Але от тут же ж Андрій Єрмак вийшов і прокоментував, що от Крим – це Україна. І знову ж таки, ніякої пропозиції. Ну, на жаль, так. В нас є велика проблема з цим, я не сказала, що синк-танком, да, а взагалі генерацією якихось глобальних сценаріїв, глобальних смислів і проговорюванням способів вирішення конфлікту. Да? Можливо, на рівні фантазування. Ну, ти правильно сказала в своєму пості сьогодні, що у нас є така величезна кількість радників, що, в принципі, їх можна було б використати за призначенням, щоб вони сіли, подумали, згенерували якісь, нехай навіть не зовсім реалістичні плани, да? Ну, і представили на обговорення. Можливо, їх частину з них, бо в більшості України було б бажання проклясти і не тільки, але, ну, принаймні, ми побачили хоча б, в якому напрямку рухається логіка Банкової. Ну, я так розумію, що це все посвячено тайну дуже секретних там переговорів, що це все якісь там секретні плани, які можна бачити, звичайно, тільки Камалі Харріс, Байдену і Трампу, але я ж ніяк не українця. Так, да, потім ще побачать, очевидно, це західні ЗМІ, і ми потім заднім числом. Як тільки це побачать десь в адміністраціях інших країн, то це тут же побачать журналісти інших країн, і, як завжди, українці відкриваєте там Financial Times, New York Times, Politico, Bild, Spiegel, не знаю, там ще якісь видання, і читайте там про плани відносно України. Ну, на твою думку. От я, наприклад, знаєш, де читала про дискусію про застосування касетних бомб перед тим, як росіяни почали обстрілювати ними нашу енергетику 26-го. А в Фігаро французькому я читала, вів цю полеміку, якщо не помиляюся, литовський прем'єр. Тобто, взагалі, посадова особа третьої країни розказала це французькому виданню? Ну, фактично, ні, французьке видання висвітлювало це з точки зору там міжнародного права, порушення якихось конвенцій, хоча ні Україна, ні Росія не підписували ці документи, але от в французькому ЗМІ велася дискусія про те, що закривати очі на застосування касетних бомб. Ти бачила щось подібне у нас? Ні. Ні. Воно ж це все дуже засекречено. Давай чесно скажемо, коли в той момент, коли окремі переговорники у Стамбулі ходили... Воно ж коли там треба було звільнити Дрицького, то не обов'язково було пояснювати, чому енергетики, тобто співробітник Укренерго, довго не можуть дійти до лінії електропередач. Ну, зараз, правда, є концепція геніальній, закопувати все це під землю, щоб дорожче було просто. Ну, опять же, профіт. Так от, завершу свою думку. Коли мова йшла про стамбульські перемовини, що ж там Росія намагалася нас уламати, підписати, то, давай чесно скажемо, що їхній текст, та, фінальну версію, ми побачили в західних ЗМІ. Не на шоу Наталки Мосійчук принесли і розказали, от нам тут пропонували. Натомість Арахамі казав, що там все класно. Ну, там просто були косметичні правки, там ніякої... денацифікації, в принципі, ну що, косметична денацифікація, а про те, що насправді там намагалися знищити ЗСУ і лишити нас без озброєнь, без жодних утисків за це Російської Федерації, про це дізналися ми із інших ЗМІ. І то, це треба було ще як журналісту розібрати всі ці документи і зробити певні висновки свої.
Так от, дивися, чи можна говорити про якісь там мирні переговори, якщо у нас навіть немає рішення готового, ну, одного, я вже не кажу про 2-3 варіанти, для повернення Криму, але реалістичного повернення. Тому що зрозуміло, що на даному етапі військовим шляхом ми його не повернемо. Ти знаєш, можливо, нам доведеться прийняти гірку правду, що цей мирний план писатимемо не ми. Не на Банковій, не в Кабміні, ні де інше. Що його писатимуть західні політики? Дай Бог, щоб його західні політики писали. Так, можливо, це для нас краще. Угу. Можливо, для нас краще, щоб все сіли і написали західні політики, виходячи якісь там європейських цінностей. А просто важливо, щоб ми в цьому всьому не втратили свої інтереси. І собі, якщо ми вже так, якщо ми вже не можемо генерувати, то принаймні, якщо це будуть генерувати за нас інші люди, то простежити за своїми правами. Як ти думаєш, до чого ми дійдемо, і чи дадуть якийсь результат листопадові мирні переговори, які іменують другим самітом миру? Ти знаєш, вже сам факт, що вони будуть листопадові, я так розумію, що їх хочуть провести до результатів виборів в США. До. Ну, знаєш, проводити щось до визначення долі найвпливовішого фігуранта, да, всіх переговорів, воно трохи амбівалентно. З одного боку, досі світ дуже швидко біг так, щоб все встигнути до завершення каденції Байдена, бо там Бог знає, що буде, і незрозуміло з обох боків, що буде. З іншого боку, маючи там, не дай Боже, президентом Трампа, да, ми ніколи не гарантовані, що він почне виконувати те, що там десь кимось було написано до того, як він став президентом. Ну, на мою думку, і це, в принципі, кажуть різні співрозмовники, що до якихось серйозних обговорень підійдуть лише в лютому наступного року, коли стане... Мені здається, що справді, коли там стане зрозумілий оцей розклад весь, і, ну, як мінімум, матимемо третій саміт, да? Тому зараз мені важко щось прогнозувати там... Про цей саміт говорили якось в контексті енергетики, але вже зараз говорити в контексті енергетики, коли ми взагалі не зрозуміли, як будемо зимувати. Ну, давай чесно, от, знову ж таки, повертаючись до цього інтерв'ю Катерини Матерної, вже був звіт ООН, де вже чорним по білому пишуть, що українчики готуються до складної зими, світла не... Ой, дякую, бо то ми не знали. Ні, слухай, світла може не бути по 18 годин. Я вважаю, що такі заяви корисні з огляду, що зараз ще вересень, щоб люди могли там щось прикупити собі, да, на господарство. Слухай, ну, прикупити що? Ти можеш щось прикупити, якщо в тебе є гроші? Дивись, як свідчить спостереження за моїм будинком, не всіх людей навіть банально павербанк є. А павербанк – це корисна річ, щоб люди не бігали і потім не висіли на головах одного кав'ярні. На жаль, та, ситуація вона ще й така, що... Нам важко оцінити рівень зубожіння українців за ці роки, тому просто від того, що ти знатимеш, що буде 20 годин не буде світла, але в тебе все одно немає там грошей на екофло, тобі від цього не холодно, ні жарко. Ну, це, слухай, це попередження, тому що, як ти сам Ма сказала, ми найбільша біда зараз української держави і українських урядовців, що вони не продукують сенси. Це мені здається, що просто от всі це сенси... попередження, ті де спрацюється, точно в збільшенні хвилі біженців на західні країни. Ну, да, і це буде злити Польщу і Німеччину додатково проти України, українців, і давати змогу місцевим політикам маніпулювати українським питанням. Але, тим не менше, це теж яскравий приклад, що якщо ми не продукуємо сенси і меседжі, ну, їх формують за нас. Там. Тому що Герман Галущенко постійно на схожі, да, тези завжди каже, це російське ІПСО, це вкиди, не вірте.
Ти російський псих. Ну так, в нас там є там група людей, які просто це є. Ми скоро собі чатик створимо з назвою російський псу, тому що в принципі кожен журналіст, який пише це десь щось, хоч щось про енергетику, він автоматом стає російським псу, тому що ну, якщо ти пишеш це в рамках здорового глузду, то це зразу з точки зору Міністерства енергетики стає російським псом. Давай підіймемо підсумки, з чим ми входимо в новий період, в період опалювальний, в період, коли війна все одно рухається до якоїсь кульмінації. Як ти сказала, ну, російська держава теж стикається з викликами і, скажімо так, не сильно всі хочуть мобілізуватися, тому що ці мільйони на війні вже не такі привабливі в очах тих росіян, хто ще не мобілізований. Знаєш, ми живемо настільки в відточених умовах невизначеності, що взагалі прогнозувати будь-що безглуздо. І єдиний позитив у цьому можна бачити, що ти будеш тут звичайно психологічно натренований. Якщо ти не впадеш в депресію, манію, ще в якісь там специфічні стани, то ти будеш дуже натренований. Знаєш, мені там недавно задали питання, чи не хочете ви якось там як професійний журналіст там запустити якийсь курс, ну не такий, як в Інстаграмі, а там по тому, як писати новини, як там працювати з джерелами. Я так подумала, коли завершиться нинішня фаза війни, я обов'язково напишу курс виживання, як вижити, коли ти журналіст незалежного ЗМІ, тебе ненавидять, ти живеш в воюючій країні. Ти боїшся не тільки російських ракет, а й, скажімо так, нефахості свого уряду і як з цим боротися. Феноменально буде. Так от, Таню, і окей, от ти журналіст, який працює з цим масивом інформації, ти вже бачила не одну владу. Чи вигрибимо ми? Ну, ми всі якимсь чином вигрибимо. Якимсь чином. І бажано, повертаючись до твоєї тези, раніше, ніж до 2030 року? Ну, тобто, я би взагалі не ставила якихось там дедлайнів в таких рухах. Та? Тобто, це така ситуативна дата, яка, скоріше, там, охоплює весь масив там, з усіми голосуваннями, там, всіми ратифікаціями. Якісь процеси будуть йти довше, якісь йти коротше. Я ж кажу, що ця от реперна дата, вона є вже не один рік, мені здається, тому тут, в принципі, нічогось такого аж надзвичайно нового немає. І ну, наші виклики зараз, вони дещо в іншій площині, ніж... Це такий як вектор руху, як якась філософія, але це точно не, ну, є ще багато інших викликів, які можуть все це помножити на нуль раніше, ніж в 30-му році, це точно. Тому помолимося, щоб ми на старість тобою не були біженками. Так. І не... Та громадянами Євросоюзу хотілося б стати таки в інший спосіб. Да, хотілося б лишатися журналістками, а не мити посуд в кібобярнях десь в Берліні. З цими роздумами лишаємо вас. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу викликів. І напишіть, будь ласка, чи підготувалися ви до масштабних виключень світла, які обов'язково будуть.